вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Сьогодні, 11 вересня, відбулося пленарне засідання чергової 19-ї сесії Золочівської районної ради, у роботі якого взяли участь 25 депутатів Золочівської районної ради. Відкриваючи сесію, депутати виконали гімн України та вшанували хвилини мовчання загиблих військовослужбовців і мирних жителів під час агресії Російської Федерації проти України, проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил на сході України та під час Євромайдану. Пленарне засідання вів голова Золочівської районної ради Орест Кавецький. Затвердивши порядок денний, депутати приступили до розгляду проєктів рішень чергової сесії. Загалом розглянуто та прийнято рішення із 8 питань порядку денного сесії. Депутати заслухали та взяли до відома інформацію Золочівського районного відділу поліції ГУНП у Львівській області про стан боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території Золочівського району за 2023 рік. Доповідав начальник Золочівського районного відділу поліції ГУНП у Львівській області підполковник поліції Шимон Василь Васильович. Одноголосно депутати прийняли рішення про присвоєння військовому медику полку Азов старшому солдатові Штоколу Івану Ігоровичу, який загинув 20 квітня 2022 року на заводі «Азовсталь» в Маріуполі, звання почесний громадянин Золочівського району посмертно. У бійця влучила куля снайпера, коли він намагався врятувати пораненого побратима. Вічна та світла пам'ять герою. Також звання почесний громадянин Золочівського району присвоєно дідуху Віктору Ігоровичу за значний особистий внесок у розвиток настільного тенісу та паралімпійського руху. Дуже вдячний Віктору за те, що своїми перемогами нагадує світові про незламний дух нашої країни. На цьому засіданні депутати розглянули і прийняли рішення із господарських питань та прийнято звернення до центральних органів влади щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння їхньому визволенню з полону. Сьогодні, 11 вересня, у приміщенні Берестечківської міської ради відбулася 36-та позачергова сесія Берестечківської міської ради 8-го скликання. Відкриття сесії розпочалося зі звучання державного гімну. На сесії було вирішено ряд питань, внесено зміни до програми захисту населення і території Берестечківської міської ради від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 2021-2025 роки. Внесено зміни до рішення сесії Берестечківської міської ради про бюджет міської територіальної громади на 2024 рік. Заборонено продаж алкогольних напоїв особам, які перебувають в одностроях Збройних сил України, інших військових формувань України або правоохоронних органах. Знято з контролю рішення міської ради, укладено контракт з керівництвом закладу дошкільної освіти. Надано дозвіл на списання приміщення, затверджено технічні документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та надання її у власність. Затверджено технічні документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості та ряд інших питань. У місті Люблін у Польщі розпочався другий етап українсько-польського літературно-мистецького форуму «Діалог двох культур», присвячений 215-й річниці від дня народження Юліуша Словацького. Серед учасників були й представники громади Кременця. Зокрема, кременецький міський голова Андрій Смаглюк виступив на форумі «Діалог двох культур» з темою про роль українсько-польських відносин у час російсько-української війни. Подякував за допомогу кременецькій громаді та наголосив про необхідність завжди підтримувати один одного. Жюри курення імені Миколи Гуменюка Тараканівського ліцею Тараканівської сільської ради гуртківці взяли участь у патріотичному заході «Карпатський щит», який проходив з 6 по 8 вересня на Закарпатті. «Карпатський щит» – це військово-патріотична гра пам'яті Владислава Швеця, патрона легенди патріотичного руху Закарпаття, організатора всеукраїнських вишколів «Джура Прикордонник» і «Джура Десантник», який з перших днів вторгнення пішов добровольцем на війну та загинув на Бахмутському напрямку. Це був захоплюючий та надзвичайно корисний вишкіл, де джури отримали нові знання з тактичної медицини та снайпінгу. Вивчали контрзасадні дії, коригування та радіообмін, туристську підготовку, вихованці вчилися працювати в команді, виживати в невідомій місцевості, екстрено реагувати на нестандартні ситуації, надавати домедичну допомогу собі і оточуючим.
Другий день вишколу провели в 8-кілометровому рейді по ході у гори та насолоджуючись красою вечірньої Батри. Усі вишкільні заняття проводили досвідчені виховники і військові, в тому числі і ті, які через стан свого здоров'я демобілізовані, але прагнуть і надалі працювати для перемоги України, передаючи свій неоцінений досвід. Карпатський щит – це не просто гра, а й можливість перевірити себе, свої лідерські та командні навички, підтримку товаришів та нових друзів. Донька патрона Ксенія Швець продовжує справу свого легендарного батька і неодноразово долучалася до волонтерських справ і зборів, передавала гостинці для Збройних сил України. Щиро дякуємо організатору заходу, голові громадської організації «Спілка ініціативної молоді Закарпаття», вчителю Негровецького закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів імені Василя Росохи за запрошення, особливий підхід до кожного учасника, добре серце і любов до України. Окрема подяка Колочавській громаді за гостинність і можливість побачити красу Синевирського озера. Завдяки такій красі присутні змогли хоч на трішки відволіктись від повсякденних турбот, реалій війни, насолодитись чудесним свіжим повітрям, природною тишею, спокоєм. Упевнені, що такі заходи допомагають виховувати справжніх патріотів і майбутніх захисників України. Шахраї пропонують роботу та виманюють гроші. Згідно з даними Ківрополіції, шахраї надсилають у месенджерах повідомлення з пропозиціями легкого заробітку. Схема полягає в нібито популяризації товарів на відомому маркетплейсі. Люди повинні купити певний товар і потім продати його на іншому сайті шахраїв. Всі, хто погодиться на таку роботу, отримували завдання від злочинців, за виконання яких зловмисники обіцяли платити гроші. На перших етапах українці дійсно могли отримати невеликі виплати на свої банківські картки. Таким чином їх залучали до злочинної схеми. Далі шахраї вимагали зареєструватися на їх сайті і здійснювати купівлю-продаж товарів за інструкціями менеджерів. Щоб купити товар, українці мали поповнювати свій баланс в особистому кабінеті, перераховуючи власні кошти на зазначені злочинцями банківські картки. Для виведення коштів зловмисники вимагали повторних перерахувань коштів на їх банківські картки. Такий алгоритм продовжувався доти, доки жертви не розуміли, що мають справу з шахраями. Як уникнути шахрайства? Не намагайтеся отримати гроші від зловмисників навіть на перших етапах. Якщо ви обізнані про таку схему, будь-яке спілкування з ними – це ризик втратити кошти. Не переходьте за сумнівними посиланнями, перевіряйте сайти, на яких вводите свої платіжні дані. Якщо ви випадково розкрили дані своєї платіжної картки, інтернет-банкінгу на підозрілому сайті, негайно телефонуйте до банку за номером, зазначеним на звороті картки. Вимагайте блокування коштів на рахунку, а у випадку несанкціонованого списання коштів – блокування транзакцій та надавайте звернення до банку, отримувача коштів щодо їх блокування чи повернення. Якщо ви стали жертвою інтернет-шахрайства, негайно повідомте про це Ківрополіцію. Більше інформації про правила платіжної безпеки в інтернеті читайте на сайтах НБУ та Держспецзв'язку. Слава Україні! Героям слава!